Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 12 листопада орієнтовно склали. Особового складу близько 80 тисяч, 210 осіб ліквідовано. Танків 2838 бойових броньованих машин 5730, артилерійських систем 1829, РСЗВ 393, засобів ППО 205, літаків 278. Гелікоптерів 261 автомобільної техніки та автоцистерн 4279. кораблів та катерів 16. БПЛА оперативно-тактичного рівня 1506. крилатих ракет 399. спеціальної техніки 160. дані. Уточнюються: віримо в Збройні Сили України. Разом переможемо. Слава Україні!